Історія нас навчила, що тоді, коли ми єдині, ми тоді маємо свою державу, ми тоді спільно перемагаємо, і тоді у нас є велике українське майбутнє. Протягом останніх 2 років ми боремося, і наша спільна боротьба є запорукою нашої спільної перемоги. І те, що сьогодні для українського суспільства, для української громади і для українського політикуму найважливіше – бути єдиними, єдиними в прагненні досягнути великої мети. Великої мети для нашої держави і великої мети для кожного українця. Це успішна, щаслива, незалежна, суверенна і єдина країна. Єдина країна з Донецьком, Луганськом і Кримом.